Миколаєві закривають єдину на півдні країни школу соціальної реабілітації проблемних дітей. У ній навчаються більше 40 хлопців, схильних до правопорушень, жебракування. А також малолітні злочинці. Чиновники впевнені, дітям потрібно вчитися у звичайних школах, аби не відчувати суспільної нерівності. Проти батьки та й самі вихованці школи-інтернату. Репортаж Олени Горячевої. У Миколаєві закривають школу соціальної реабілітації проблемних дітей. Тут навчаються понад 40 хлопців, схильні до злочинів і жебракування, а також малолітні злочинці. Напередодні 1 вересня батьків попередили, аби забирали дітей до звичайних шкіл. Люди у розпачі. Це єдиний заклад, що взявся виховувати башкетників. Із сином Наталі Кутіщевої не могли впоратися вчителі 3 шкіл. Он убегал со школы, он воровал, он попал в плохую компанию. За последний год у нас вообще все идеально. Вот ребенок приехал с каникул, он хочет в эту школу, он не хочет в другую. К каждому ребенку идет индивидуальное обращение, индивидуальный подход к ребенку. Там работают психологи с детьми. Они не боятся труда, они ходят в секции, они занимаются. И токарные, и слесарные у них там есть цеха. Хлопці побоюються повертатися до звичайної школи, бо на шляху до занять спокушають інтернет-клуби та кримінальні ватажки. Я боюсь, що мене обратно будуть гнобити. Та ж сама компанія затягне. І я обратно ж буду воровати. Та в обласному управлінні освіти кажуть, вони начебто виконують волю президента, аби проблемні підлітки почувалися рівноправними в суспільстві. Діти будуть навчатися в загальних школах. Це діти не хворі, не інваліди. Вони повинні виховуватися у суспільстві. 13 років Миколаївська школа соціальної реабілітації виховує підлітків, які лише стали на шлях правопорушень. Як результат, лише 5 частина малолітніх башкетників стають злочинцями. Директор впевнений, школу закривати не можна, бо звичайні заклади не в змозі перевиховати важких дітей. Їх можна переводити лише після реабілітації. Фахівці говорять, що якщо дитина десь рік блукала, то потрібно 3-4 роки, щоб вона стала на правильний шлях свого розвитку. Через реформу освіти вже закрили кілька таких закладів в Україні. В Запорізькій та Кіровоградській областях залишаться лише 2 центри соціальної реабілітації для малолітніх злочинців. Туди прийматимуть за направленням суду. У Миколаєві рішення уряду про ліквідацію спецзакладу чекають з дня на день. Але 1 вересня діти ще зустрінуть у рідних стінах. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти, АСТВ.